Юрій Кочаровський слідкує за часом. Абсолютно точно філігранна робота наших механізаторів. Ми нагадаємо, сьогодні у нас вболівальникам агрофірми «Дружби» треба молитися, не завалилося. Останні 10 секунд. 8, усі разом 7, 4, 5, 2, 3, 2,5 з волосиною. Стоп! Будь ласка, механізатори, від'їхали на безпечність. Він не тільки фіксує положення. Як сонечко сіде кохання і відчувається в цьому положенні. Він ходить до стільчиків. Розділив торчика, і ми зараз його лопаточкою викладаємо на тарілочку. Після чого ще цю тарілочку подасть комусь.